Свобода не набитий гаманець і не життя вдоволене і сите. Свобода відчувати, що ти творець своєї долі. Студент Владислав Демидюк взяв участь у читанні поезії. Розповідає, що готовий відстоювати свою позицію, як і наші захисники 5 років тому. Моя насамперед позиція, я патріот, і якщо, не дай Боже, була б така сама ситуація, не дай Боже, то я б, напевно, був в тих рядах. Тоді я просто не мав, напевно, такої змоги. От. Але просто завжди потрібно боротися за своє і за своє місце під сонцем. Член братства ООН УПА Карпатського краю Олександр Данилюк сьогодні одягнений у парадну форму братства. Каже, що це один із символів боротьби за незалежність. Мені були в діті борці української повстанської армії, власне, в таких бандерівках і схожих одностроях. Тому так, це символ, один із символів нашої боротьби. ООН УПА – Небесна Сотня. Які можна зробити порівняння? Наскільки ці події, які співстан? Ну, найкраще порівняння – це, напевно, те, що і там були добровольці, які були готові пожертвувати своїм життям, і, власне, вони це зробили за нас, за нашу незалежність. Координатор проекту «Пам'ять нації» Лев Девебіда говорить, що люди згадують Майдан як буденне явище, тому символічними барикадами хочуть нагадати важливість подій 5-річної давності. Це була велика подія в історії України, тому що близько сотні людей просто вийшли під кулі, знали, що вони покладуть своє життя, і вони принесли жертву свою для того, щоб прийдешні покоління українців жили краще. Винуватці цих подій досі не покарані, і, власне, в цьому полягає головний біль цієї історії. Опісля читання поезії франківцям показали документальний фільм, присвячений Революції Гідності. Тетяна Куліковська, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».